кімната і все, що тут є, десь з 80-х років. 77-го, 78-го. А ремонт останнього разу робили, коли я була вагітна донькою. А ти хотіла щось змінити колись? Я б хотіла однозначно змінити все. А чому ні? Зарплата вчителя не дуже дозволяє щось змінити. Я розумію, що вчителі заробляють небагато, але ми на СТБ і, зокрема, я у проєкті «Все буде добре» давали дуже багато порад, як за копійки змінити інтер'єр. І тому я впевнена, що справа тут не у нестачі грошей. Це посуд теж від мами? Так, майже весь. Сервізи, частка сервізів, так, красиві. Чи можна якось там просто заховати? Ні, не виникало ідеї? Залишиться вільний простір, так якось. А навіщо нам вільний простір, правда? Нехай все буде, як було при мамі. Мама. Мама, про яку ми так багато говорили. Як її звали? Ніна. А це хто? Це а ти? Це я. Яка красуня. Але знаєш, що мене дивує? Ну, отак же стояла світлина. Так. Тобто маму видно, а тебе ні. А я завжди була так. Навіть не скажу, що за нею. З одного боку, як за кам'яною стіною, мама була людиною, яка може все. Але подавлять, вона теж вміла. Тому повністю під її тотальним контролем. Відбиток оцього всього цих взаємонепорозумінь, він залишився. І я розумію, що не відпустила я ще образу оцю на маму за деякі моменти в житті. Розумію, що необхідно відпустити, щоб жити далі, але... Були такі моменти, коли мама тебе обіймає, от ти відчуваєш, що ти донечка. Чи є людина така зараз, яка зараз може підтримати? Зараз дочка. Бо з нею я будувала відносини зовсім по-іншому. Ми з нею вміємо говорити, і нехай до мене не з першого разу, а з другого може дійти, що їй зручніше, їй краще саме так, як вона це робить, а не так, як я собі придумала. Ми з мамою настільки близькі, що ми кожен день з нею зв'язуємося, можемо від 3 до 5 раз. Мама мене воспитала по-другому, щоб я була, щоб я любила свою маму. Поэтому мы с ней всегда говорим о том, что мы любим друг друга, и я не могу по-другому. Отже, це пам'ять про маму, але це і згадка про те, що ти є, перш за все, у себе. І я хочу, щоб тепер ця світлина отак була.